Мушу терміново включитися. Ви бачите, що ми зупинили труби, які крадуть. А тут десь хлопці з охорони ходили. Того з охорони прийшли. А, там? А, вон сидить. От дивіться. А тепер, якщо проста громада України прийде і знайде якийсь такий злочин, який роблять тепер проти України, бачите, так? Да? Зразу під'їжджає от така от нива в кількості пару десятків молодих людей у військовій формі, які вони собі тут їздять. Зараз ми коментар одних отримаємо, так? Да? Охрана. От, на таких машинах, опять же, бачимо, не наші. Опять же, львівські номера. От, бачите? Зброя в них там, бачите, ззаді, зброя. А ви охорона? Так? Да? Да. Та ви за трупами сюди приїхали розбиратися, чи йому їх зупинили? Що-що? Ви прийшли за трупами розбиратися, чи ми їх зупинили, Паша, чи ні? Паша, я роблю. Охраняв. Знаєш, мене, де я роблю, ні? Ну, це за трубу ти прийшли, ні? Ні. Ми людей відвезли по трасі, завертаємо горі далі на вулицю. А що за ствол ззаду, можеш увидіти? Автомат, ну. А ну покажіть. Калаш. Так, да, супер. Та мені ні, а ну поліцію приклич сюди. Так поклич, в мене розрішення. Так. Ну. Як приходить з калашами охрана? Добрий день. Поклич поліцію сюди. Добрий день. Як поживаєте? Ну, розуміємо, так? Да? З калашами. Розуміємо. Ну, а ти та громада України зупинить. Що з калашами? Зупинить. Ні, так ви можете з усім, не є питань. Не є питань. Просто ми знаємо, як ті калаші ходять по лісах. Ми знаємо, як ваші служби їх витягали. Все, прекрасно знаємо. Поліція! Бачите, стоїло нам тут стати, і от такий от у нас бардак. І це в нашому рідному Закарпатті, і ми так не так довго стоїмо. Зараз поліція провірить наявність автомата, документи. І... О, доброго дня! Там у Ниві автомат. Кажуть, що з документами. Ми перевіримо. Так, дякую. Це охорона прийшла от за цим от трубами, 99%. Зиме, тому що в мене є відео, як вони нам брехали, а в кінці оказалися труби загружені у Дубриничах. А на відео є, як вони нам брехали, що труби загружені в Старосамбірському районі. Добрий день. Я вчора приїхав спати. Я начальник поліції. Я знав, мені це не треба представляти. Звісно, в мене все. Залежна капот, все. Ні, так покажіть автомат. Ми хочемо автомат побачити. Автомат я не показую. Начальникові вкажу, що то свідчення. Ну так. Да. Та й провірити треба би номер автомата. Дозвільний хіба. В смислі в дозвільну. Зараз поліція має право провірити номер автомата згідно чинного законодавства України. В дозвільну. Камеру відверни. Я відверну, да. Ану. На, посвіти тут, а я піду подивлюся. Да. Заряджена? А що заряджений автомат? Ні, не заряджений. Не заряджений. Знаєш, що я почав? Я тобі скажу. Того, що недавно ми прийшли у Сваляву.
І во, люди, які я з нами тут, та всі я там не був. Там були березняни. І мені стало обідно, що стоять мої хлопці, які росли з нами в Березнянському районі, прийшли з нами, стали у Сваляві, там, де розкрадають наше майно проти нас. От чому діло. А от і точно так, проти нас всі. А от ця труба вудки взялася, вона офіційно вирізується. Вон та труба. Ноговудки ви знаєте. Я охранник. Охранник. От так всі з'їжджають. А коли все розкрадуть, що будеш говорити? Що я дітям лишу? Що, Паша? Виділи, дорогі друзі? І це ще лише початок. Початок того всього безчинства, що роблять тут в Закарпаттю. Навмисно роблять штучно-депресивний район. От так. Інакше це назвати не можна. Все хорошо, далі буде. Якщо щось буде цікаве, я зразу включу, слідкуйте за новинами. Все буде в прямому ефірі. А, вердикт цієї машини. Значить, документи нам з самого початку сказали, що загружена машина в Старосамбірському районі. Старосамбірський район звідси в районі 100-150 кілометрів. Машина їде із Закарпаття, із села Дубринич. Типа він там спав. Вдумайтеся. Водій прийшов сюди спати. А це означає, що в них документи є готові лише із Старосамбірського району. А тут як вони їдуть, ми не знаємо. І це наша дорога у Жоцький перевал, де фактично ніхто нічого не контролює. Тобто отак от брешуть. І тим самим нам розказують, що немає грошей на дороги, немає грошей в бюджеті, немає грошей ні на що. Але ця труба в районі 1600 кілометрів по всій Україні йде, вдумайтеся. І це все вивезуть, і ми не будемо знати. Добрий день, ми вас пропускаємо. Да, на велосипедах. Привіт. А? Привіт. Дорог немає, не маєте на чому їздити на біциклях. От так-то. Так що так, дорогі друзі, далі буде видно. Все, відключаюся, далі буде, дорогі друзі.